Добрий вечір. Мене звуть Руслан. Я знаю давно Павла Пнесаренка. Ми з ним спілкуємося близько 8 років. Я знаю як борця за справедливість, як вольову людину, яка завжди добивалася толерантності від людей, які не сприймають гомосексуалів. Він дуже часто був в депресивному стані через переслідування гомофобів. І це завдавало йому дуже великого такого тягара в житті. Це як духовно, так і фізичні травми часто його били. І він потребує допомоги. Як соціальної, можливо, матеріальної також допомога потрібна йому. Знаю його як людину дуже доброзичливу, позитивну. Людина з хорошим складом характера, добродушний, порядний. Гей. Так, ну, я ж казав, він гомосексуаліст.